Сполучені штати не скасують санкцій проти Криму, попри рішення Кремля про ліквідацію Кримського федерального округу. Про це у Брюсселі заявив посол США в Україні Джефрі Паєт. За його словами, Вашингтон і далі наполягає, Крим це невід'ємна частина України. Тим часом Росія заблокувала в радбезі ООН український проект заяви для преси про рішення президента Володимира Путіна включити Крим до Південного Федерального округу Федерації. Процес ухвалення документа відбувався за так званою процедурою непорушення. Тиші, коли країна-ініціатор розсилає решті членам Ради безпеки ООН проєкт заяви для преси. І якщо до визначеного часу ніхто не заперечує, документ вважається прийнятим. Російська делегація висловила свої заперечення буквально за кілька хвилин до завершення терміну. Секюрікадесин байдерашон президент. Наступне безглузде рішення президента Російської Федерації це маніпуляція зі статусом Криму. Виглядає це так: їм постійно усього замало. Анексували Крим, водночас не знаю, що з ним робити. Мені здається, що для них було би краще, якби це було приєднання до Уралу чи Сибіру чи Далекого Сходу.